Перша зустріч комісії «Церква-держава» при конференції римсько-католицьких єпископів України відбулась 15 лютого у Вищій духовній семінарії Львівської архідіецезії. В нараді взяли участь представники сімох дієцезій на чолі з єпископом Маркіяном Трофим'яком, відповідальним за зовнішні зв'язки римсько-католицької церкви в Україні. Комісія, її завдання, власне, як би сказати, запропонувати ту форму церковно-державних відносин, запропонувати форму, наприклад, як мають бути оформлені документи, статути і так далі. Вона не має можливості вплинути на, скажімо, відношення того чи іншого державного чиновника до, скажімо, справи реєстрації статуту, але завдання комісії нашої, щоб ті статути були ідеально правильними. Правильними і у відношенні нашому, відношенні канонічного права, і відношенні держави, щоб в кінці кінців кожен чиновник, який навіть хоче їх відкинути, не зміг цього зробити, тому що вони вписуються в закон України. Сьогодні ми якраз вирішуємо організаційні питання, обговорюємо плани, обговорюємо якби таку стратегію дії цієї комісії, котра повинна, ну, може, в спосіб більш досконалий регулювати наше співіснування. Справа в тому, що церква має своє канонічне право. Канонічне право, котре керує нашим внутрішнім життям. Але церква існує в суспільстві, і віруючі – це громадяни нашого суспільства. Відомо, що кожне суспільство має свої закони, як і Україна. Ті закони кардинально змінилися від радянських часів, і ми весь час хочемо знайти ту форму найкращу, щоб з однієї сторони повністю зберегти наше канонічне право, а з другої сторони ми повинні вписатися в структуру держави і в її право. Наприклад, в наших законах парафію створює єпископ, ерегує її. По законі української держави на даний момент практично це неможливо. Парафію творить десятка людей, котрі об'єднуються, і вони творять парафію. Те суперечить канонічному праву. Але разом з тим ми шукаємо виходу, що вони за дозволом єпископа це чинять, і він затверджує. В такому разі ми якось шукаємо той компроміс. І так у багатьох дуже випадках. Тим більше, що є велика розбіжність в різних частинах України. І тут треба уніфікувати нам, і треба до якійсь міри навіть боротися, тому що буває, що чиновники, вони не до кінця знають, навіть, на жаль, закони України, а там більше настанови церкви для них зовсім невідомі. І вони стараються на свій розсуд, на свій розум чинити так, як їм здається це за правильне. А ми деколи з таким рішенням їхнім не можемо погодитися. І тому все-таки ми вирішили, що мусить бути комісія з представників усіх дієцезій, котрі будуть мати чітке поняття і про наші всі потреби нашої церкви в Україні. І разом з тим вони приїжджають до нас і кажуть, в нас державні чиновники вимагають такі, скажімо, дані, наприклад, чи вимагають, щоб ми реєстрували в інший спосіб, ну і так далі. В кожному разі ми будемо старатися уніфікувати наше співіснування з державою.